Третій міжнародний фестиваль мистецтв «Роднік талантів» пройшов у санаторії «Бермінводи». Цьогоріч у ньому взяли участь більше 2 тисяч дітей. Серед них Назар Гуга та Дмитро Калинич. Обоє навчаються у ліцеї мистецтв. До конкурсу готувались дуже старанно і не тільки з викладачами. Тож не дивно, що вони стали лауреатами першої премії у номінації «Театральна творчість і художнє слово». Назар і Дмитро розкрили свій акторський талант наповну, не соромилися, декламували вірші, як справжні професіонали. У мамусіньки Клюшкіна, у мамусіньки Клюшкіна, у синусіньки Клюшкіна, йому 9 год. Ні драма, ні комедія, а лічна трагедія. Учителем готовился так себе, где-то месяца, я точно не могу сказать. Но могу сказать, что с папой у меня стихи получилось учить за один вечер. Новая программа. Сто. Как? 200. Вопрос. 420. Ученых. Комаров. Я чувствую, що я горжусь собою, що я виступаю на сцені. Батьки хлопчиків пишаються своїми дітьми і їх досягненнями, а викладачі відзначають високий рівень змагань і гідних суперників своїх вихованців. Лауреат першої ступені, диплом отримав, награду, медаль. Готувались довго, тщательно, повторяли постійно все. Место проведения просто замечательное, мне этот санаторий нравится. Наши юные ученики, они впервые на сцене с индивидуальными сольными номерами. И я думаю, что у них сегодня успешное выступление. Они не растерялись, они были яркими, они проявили себя по максимуму, поэтому я поздравляю их и думаю, что мы будем с ними работать дальше, готовиться, развиваться, и нас ждет еще много интересных работ. Оцінювали виступи малих артистів, відомі митці. Кажуть, отримали величезне задоволення і натхнення, дивлячись на дитячу творчість. Это дается возможность молодым, может быть, даже совсем неопытным, юным созданиям почувствовать себя актерами, танцорами, певцами, чтецами. И хочу отметить, что очень разнообразный спектр творчества наших детей. И самое главное, что вот сегодня было много чтецов. Это говорит тоже в пользу жанра, потому что как-то в последнее время очень мало. Мы привыкли к эстраде, даже к театральным коллективам, но вот жанр чтецов представлен обычно на конкурсах очень слабо. Сегодня юные дарования проявили себя очень хорошо. Із року в рік фестиваль «Роднік талантів» стає все популярнішим. Сюди приїздять талановиті діти зі всієї України і сусідніх держав. Хоча вимоги конкурсантів досить високі. Требування такі – мати два різнохарактерних произведения, разнопланові. Якщо музикальні, так один швидкий, медленний. Композитор України і зарубіжний, такі требування. Ну і, звісно, щоб був рівень високий. Фестиваль кожен рік набирають все більше оборотів. Цей фестиваль вот в этом году где-то примерно пройдет через этот фестиваль больше 2000 детей. У нас каждый участник, независимо, какое он место займет, или участник, или дипломант, или лауреат первой, второй, третьей степени, получает обязательно диплом и награду. На третьому міжнародному фестивалі «Роднік талантів» у Бермінводах можна було отримати величезну насолоду від виступів талановитих дітей, від їх акторської і хореографічної майстерності, від вміння відчувати глибину поезії і впевнено демонструвати свої таланти на великій сцені. Усі учасники і глядачі залишили на згадку про фестиваль приємні враження і запланували неодмінно приїхати сюди наступного року.